До Закарпаття із робочим візитом прибули давні партнери краю з Височини Чеської Республіки на чолі з гетьманом краю В'ячеславом Шреком. Сьогодні говорили про життя українців, які сьогодні перебувають в Чеській Республіці. Ми профінансували ремонт гуртожитків у сумі майже 5 мільйонів крон в Ужгороді і плануємо співпрацю з іншими регіонами Чеської Республіки для того, аби фінансово допомогти вашому краю. Головним проєктом буде лікувальний центр для військових. Цього разу основною темою візиту стало обговорення медичного забезпечення населення. Зокрема, звернули увагу на реабілітацію військових. В Закарпатті, де більш-менш мирно, нема бойових дій, сьогодні подбати про наших військових. І одна з ідей, яка в мене народилася, що ми повинні зробити такий класичний реабілітаційний центр після операційної реабілітації військових. Тому що реабілітації типів є багато, але саме ті речі, щоб хлопці вернути швидко до життя, щоб травматичні травми отримали від зривів снарядів, можна було швидко вилікувати, швидко реабілітувати, навчити ходити, працювати з руками, тих, є проблеми з позвоночником, то треба мати спеціальне обладнання. Ми його, на жаль, не маємо. Закарпатська обласна рада анонсувала будівництво реабілітаційного центру в Ужгороді за підтримки чеських колег. Попередньо загальна сума проєкту складатиме 60 мільйонів гривень. Ми би хотіли це в Ужгороді зробити, використовувавши технологію, яку мають чехи. Ми насправді бачили такий центр в натовській лікарні в Густецькому краї, де ми були прошлий раз з візитом. Воно має працювати в комплексі з великою лікарнею, це на базі обласної лікарні, біля госпіталю. І ми хочемо, щоб цей центр реалізувався і попросили підтримки наших партнерських регіонів, тому що я рахую, що неправильно просити якісь там, не знаю, консерви, а треба просити ті речі, які потрібні сьогодні, зараз і потрібні нашим військовим. Сьогодні ми вже маємо біля 60% підтверджених сум від наших закордонних партнерів. І ми маємо кошти на його проєктування. Спочатку спроєктуємо і дуже швидко будемо робити, щоб він почав працювати. Для установи планують закупити і дороговартісне обладнання, яке використовуватимуть для післяопераційного відновлення наших захисників. Біля 10 мільйонів на обладнання – це більш-менш точна цифра, тому що ми вже і бачимо, знаємо, де можна це обладнання купити в Україні. Партнери з краю Височина поділилися своїми напрацюваннями у цій сфері та надали як моральну, так і фінансову підтримку у реалізації будівництва центру. Ми вже дали 5 мільйонів крон і в цьому році будемо вносити пропозиції, аби підтримати фінансування цього проєкту у розмірі 6 мільйонів крон. Ми мусимо ознайомитися з самим проєктом, яка його ціна, та будемо визначатися. Влітку ми плануємо організувати поїздку, адже в Закарпатті є велика зацікавленість. Керівництво Закарпатської обласної ради вкотре подякувало чеським партнерам за всебічну підтримку та допомогу.